Середня вартість сільськогосподарської землі в Україні сягнула майже 38 тисяч гривень за гектар. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення ринок землі поновив роботу в травні. Незважаючи на війну, ціни дещо зросли. Адже у цей період минулоріч один гектар в середньому вартував на понад 1000 гривень менше. Нині найдорожчі землі у Львівській, Івано-Франківській та Київській областях. Найнижчі ціни на прифронтових Харківщині та Миколаївщині. І практично немає продажів у тимчасово окупованих Запорізькій та Херсонській областях. На Волині ж гектар землі вартує понад 25 тисяч, якщо не враховувати регіони, де нині ведуться бойові дії, то дешевше тільки на Житомирщині.